Щоб хтось тут когось витісняв, щоб хтось тут когось штуркав чи ще щось таке. І рішення президента України, як ви дайте сказати! Дайте сказати! Значить, є рішення, якщо дивитися на рішення, не на шапку ВО президента, а на рішення президент України. Тому я і так говорю. Я говорю предмет. Однак частина громади, його треба виконувати, але частина громади не сприймає процедуру призначення, повторюю. Не було жодного слова проти Скорейка як людини, як патріота і так далі. Проти процедури призначення. Але процедура призначення не Скорейкова, а голови обласної державної адміністрації. Було б доцільно, якби ось такі речі відбувалися не тут. Тут треба спокійно працювати. А там, хто давав слово громаді, хто обіцяв громаді, той нехай перед громадою відповідає. Ані Скорейко чи другий. Завтра буде другий, третій, четвертий. І громада скаже, а ми не хочемо. Вона має право сказати. Але перше, є закон, а громада здійснює свої повноваження через депутатський корпус і районну раду. Що певні очільники обласної державної адміністрації щось обіцяли громаді, нехай перед громадою відповідають і нехай тримають слово. А не спирати це на Скорейка. Якщо хтось думає, що це вдасться і на цьому зробить політичний капітал, цього не буде. Політичного капіталу у них вже нема. Наступне. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, я вже Тарасу Воловіннику говорив. Я ще раз. Прошу вибачення в кожного земляка. Якщо його сьогодні образили, я прошу вибачення всіх тих, хто когось стусанув чи ще. Помиріться, подайте один одному руку. Вам тут на місці нема що ділити. Надо працювати. Ділити є з тими, що? А тут ні. Ми з тим ділити. Саху ділити. Розкаль ділити. Що ділити? Тачку ділити. Тут нема що ділити. Чи може вчительські зошити? Чи нищенську зарплату? Медиків. Що ділити? Прошу громаду. Прошу. Заспокоїтись. Побачите один всім одному. Я зараз тут заявляю. Я зайшов в адміністрацію. Я зараз виходжу. Повідомляю це. Голові обласної державної адміністрації. Роблю дзвінок. Бо, напевно, інформація на адміністрацію президента, так я розумію, в мене гарантії немає, так я розумію, іде викривлена. Неправильно. Роблю дзвінок адміністрацію президента. І чекаю розпорядження чи рішення остаточного президента України. Але якщо є громада, яка не хоче Скорейка чи процедури, я виходжу звідси і кажу, будьте здорові, до побачення. Буде рішення наступне президента позитивне, добре, буде негативне, друге, добре. Не можу сказати. Тому повторюю ще раз і ще раз. Помиріться, я звідси йду, нехай буде остаточне розпорядження. А громада? Хочу і бажаю того, щоб громада виграла хоч щось від будь-якого призначення. Але хотів би застерегти насамперед громаду від того, щоб Кіцманську громаду цим патріотичним районом, найпатріотичнішим, я вважаю, в Чернівецькій області, не керували зайди з Франківщини, їхні куми, слати, брати і інші.
які приходять з інших областей і роблять тут себе патріотами. Це майте на увазі. Не важно, хто тут буде. І будуть розказати, і сьогодні, ну, за інформацією, Кізмовські дороги має робити городентівська фірма. Городентівська. Не Кізмовська, максимум чи ні. Городентівська. І майте на увазі, що це буде робитися. А скорейко не угодний через те, що, звичайно, цих речей би не було. Городентівські нехай пороблять дороги в Городентівському районі. Поїдьте туди. Тут має робити чи Кізмовська, чи максимум, чи ні. Захищати громаду Кіцманщини, а не тих людей, що звідки сюди прийшли. Це запам'ятайте всі, хто б тут не був головою. Другий, третій чи десятий. Добивайтеся того, щоб працювали на вас, а не на вас заробляли гроші. Дякую.